Космолот, гартуймо перемогу! Маємо трошки більше інформації про масштабний удар, який трапився напередодні по штабу Чорноморського флоту Росії у Севастополі. З'явилася нова супутникова фотографія. На фото вже немає, власне, диму і чітко видно наслідки атаки. Новий супутниковий знімок опублікував сервіс Planet.com. На фотографії видно пошкоджену будівлю Чорноморського флоту, штабу Чорноморського флоту РФ і, власне, місця влучання ракет. Тож бачимо зруйновану саму будівлю. Далі хочу ще долучити до нашого ефіру, так би мовити, коментар речника наших повітряних сил стосовно атак по Криму. Тимчасово окупований півострів нашпигований російською протиповітряною обороною, але все одно не може впоратися із західними ракетами, каже Юрій Ігнат. За його словами, результати останніх ударів демонструють, наскільки потрібними і дієвими для України є зараз крилаті ракети наших західних партнерів. Речник повітряних сил впевнений, що Україна зможе отримати далекобійні якраз ракети «Атакамс» від Сполучених Штатів, бо все більше з'являється новин про це. Ну і так само Ігнат висловив сподівання, що Німеччина також передасть свої «Таурус». Далі зацитую повідомлення від Ігната. Тепер у нас є така ж зброя, і ще краще, противник не може збивати ці ракети, попри те, що у них начебто супер ППО. Так, якась кількість може і збивається, але, власне, як ми бачимо, ракети долітають, і Крим, який нашпигований засобами протиповітряної оборони, все одно не може впоратися із крилатими ракетами західного виробництва. В ці хвилини, до речі, над акваторією Чорного моря проводить повітряну розвідку стратегічний розвідувальний безпілотник армії США Global Hawk. Росіяни, повідомляється про те, що направили свій винищувач на його перехоплення, і за останніми повідомленнями повітряні судна знаходилися на відстані 280 кілометрів один від одного. Тому будемо стежити і за розвитком, власне, цієї ситуації. Ну, а стосовно того, що удари по Криму, вочевидь, будуть продовжуватися і, вірогідно, нарощуватися, свідчить ще й новий пакет військової допомоги від Німеччини. Стало відомо, що він включає 50 надводних безпілотників. Ну, ми, в принципі, здогадуємося, в яких цілях вони можуть бути застосовані. Так само повідомляється про ракети для протиповітряної оборони, зокрема, комплексів «Айріс-Ті». Також нові «Гепарди» надходять в пакеті військової допомоги від Сполучених Штатів. Ну, а крім того, міни та боєприпаси. Стосовно російської протиповітряної оборони в Криму, українські атаки по півострову підривають продажі російської ППО С-400, якою так вихвалялися окупанти на весь світ. Про таке заявляє очільник нашої розвідки Кирило Буданов. За його словами, Україна демонструє очевидну неспроможність російських ППО, що, відповідно, робить їх менш вигідними на світових ринках озброєнь. Тому що, коли весь світ бачить, що якісь безпілотники атакують Москву, ніхто вже не хоче купувати російські системи протиповітряної оборони або, власне, ну, коли ми бачимо такі успішні атаки так само по Криму. Коментуючи удари по Москві, які хтось начебто задає, Буданов заявив, що тут є і соціальний, так би мовити, бік. Такі демонстративні удари показують усім, що тепер це торкнеться так само і їх. Я зазначу, що з'явилася нова інформація. В ніч на сьогодні невідомі диверсанти вдалими діями знищили техніку в Московській області, а також в Калузькому регіоні Росії. Про таке повідомляє розвідка наша, Московська область. Там знищено паливозаправник, а в Калузькій 4 одиниці автомобільної техніки із причепами. Фото та відео, власне, з міркувань безпеки будуть представлені згодом, зазначили в нашій розвідці. Ну і так само маємо ще гарні повідомлення з Курської області, безпосередньо із самого Курська. Там ГУР атакувало безпілотниками будівлю ФСБ, а також нафтопереробний завод. Повідомляють джерела ЗМІ, власне, у розвідці. Отже, сьогодні вранці український безпілотник влучив у будівлю ФСБ. В центрі російського Курська повідомило джерело в розвідці.
Чернівці. Пізніше був ще один приліт уже на нафтопереробний завод. За даними джерела, операцію провела українська військова розвідка. Чіткої інформації про масштаби руйнування чи постраждалих наразі немає. Губернатор Курської області стверджує, що в результаті цієї атаки, цитую, незначно постраждав дах. Співрозмовник у розвідці своєю чергою зазначив, що було пряме попадання дрона в, власне, будівлю. Ну, і пізніше, як я вже говорила, стало відомо про другу атаку, також безпілотника. І повідомляється про те, що почалась пожежа. Джерело в розвідці повідомило про влучання по нафтопереробному заводу біля Курського аеродрому. Ну, а зрештою, зараз можемо і самі побачити, і почути, так би мовити, атмосферу нині у Курську. Ну і зазначу, що окупанти скасували, так би мовити, салюти сьогодні у Курську. У Курську нині відзначають День міста. Ну, зрештою, воно й правильно. Два салюти, так би мовити, уже сьогодні росіяни побачили у Курську, у будинку ФСБ, як я говорила, і на нафтопереробному заводі.